Шатний будинок, що сховався у тіні дерев на вулиці Свято-Миколаївській, належать до прикладів житлової архітектури, дуже поширеної на зламі 19 і 20 століть. Фасад на 5 вікон, 2 фронтони та сінці прибудова, що виходили прямо на вулицю, специфічне групування кімнат навколо головної гостьової кімнати вказують на те, що цей будинок належав родині із гарним достатком. Саме така родина, як свідчать документи, і володіла цією садибою. Будинок було зведено вихідцем зі Стародубщини, надвірним радником, дворянином Петром Єгоровичем Ульоском на початку 1890-х років. Після встановлення у Чернігові радянської влади сліди членів родини, що залишилися у місті, губляться. Будинок було передано під комунальний житловий фонд. Після Другої світової війни тут містилися ясла дитсадка працівників річкового порту, згодом ЖЕК, а в 1990-х роках – музична школа номер 3. Здатися, що широкий фасад декоровано скромно. Проте це лише підкреслює виразність окремих деталей. Піддашок декоровано двома рядами мережева, один з яких – сухарики, надзвичайно розповсюджений в побуті і в архітектурі елемент. Другий ряд мережева – підзорник, виконаний як ряд сполучених ромбовидних деталей поле із елементами хреста, що є відомим оберегом від злого ока. За іншими класифікаціями, це є символом змін пор року, поєднання чотирьох стихій або ж просто символом засіяного поля. Пілястри на фасаді прикрашені елементом у формі колеса, що одночасно є і солярним знаком, і може сприйматися як поєднання чотирьох астрономічних явищ – двох сонцестоянь та двох рівнодень. Найбільш цікавим елементом є рушники на вершині фронтонів. Дехто з дослідників тут бачить обриси голови коня. Але це лише припущення, тому можете прийти і перевірити самостійно.